Обвинувальний акт стосовно двох мешканців Тячівського району, підозрюваних у організації незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків через кордон, скерувала до суду Закарпатська обласна прокуратура. За даними слідства, обвинувачені забезпечували безпідставне внесення даних військовозобов'язаних до системи «Шлях». Це давало можливість їм під виглядом волонтерів чи перевізників гуманітарної допомоги законно виїжджати з України за свої послуги. Закарпатці одержали 4 тисячі доларів. Саме у серпні при одержанні цієї суми коштів ділків і було викрито, а також затримано, після чого їм було обрано міру запобіжного заходу, так їх було взято під варту з можливістю внесення застави. Сума застави для кожного складала майже 500 000 гривень.